Всеукраїнський форум «Формула успіху правової держави очима дітей», який триває 2 дні, відбувається в Тернополі вже вдруге. Цього разу він проходить у Тернопільському національному економічному університеті. Участь у форумі беруть діти із різних міст України. Наша школа організовує її щороку. На даний момент є 16 команд-учасниць з різних областей України. Діти будуть презентувати свої ідеї, як можна покращити нашу ситуацію в державі, як досягти успіху у різних сферах і особливо в правовій сфері. Одне із головних завдань зустрічі – донести до всіх присутніх те, що сьогодні немає важливішого завдання, аніж зберегти майбутнє України, розповідає Інна Іванюк. А в цьому році ми особливо вдячні, що в нас 5 команд з Донеччини. І це дітки, які хочуть побачити, як живе велика Україна, вони кажуть, чи будуть їх тепло зустрічати. Нам дуже вдалося багато пригорнути людей для їх зустрічі в плані допомоги. Придбані були вже книги, подарунки. Вони будуть сьогодні захищати свої проекти, як подолати соціальне сирітство, що таке волонтерство, патріотизм – це право чи обов'язок, як єднати Україну, що зробити, щоб був мир. Такий форум дає можливість молоді висловити своє бачення про розвиток успішної демократичної держави. Молодь – це майбутнє цієї країни, саме їм тут жити, творити, розвивати, тому ми сьогодні зобов'язані почути їхню думку, прислухатися їхніх побажань. Це якраз такий форум – це дуже добрий майданчик для проведення подібних обговорень. Дуже добре, що у нас в Україні є активно небайдужа молодь, молодь, яка є юридично грамотна, молодь, яку турбують проблеми їхніх міст, їхньої країни, їхнього народу в цілому. До слова, цього разу у форумі взяли участь 16 команд.